Під Бахмутом сили оборони важко, з боями та втратами йдуть уперед, відвоюючи кожен метр під пекельним містом. Яка ціна визволених територій? Як ніхто знають медики, які вивозять звідти поранених. Про них і про тих, чия робота першими помічати в небі ворожі пташки і знищувати їх у сюжеті наших військових кореспондентів. Із військовослужбовцями 30-ї окремої механізованої бригади ЗСУ спілкувалася Ольга Калиновська. Сергій уважно вивчає розфарбоване білим пір'ям небо. Сьогодні гарна погода для того, щоб не прогледіти малу ворожу авіацію. Безпілотники. На фоні хмар їх видно добре. Що вони тут скоро з'являться, сумнівів немає, кажуть бійці. Це Бахмутський напрямок, де ворожі очі літають щодня. Особливо як світле небо, синє, тоді дуже тяжко його замітити. В основному на висоті виходить, низько вони не літають, десь від 800 і вище, в залежності, який безпілотник іде. Це їхня робота – першими помічати безпілотники. Не лише у бінокль. У кого далекозорість, а бійці переважно за 45 ловлять БПЛА очима. Бінокль же допомагає уточнити, ворожа це пташка чи ні. Поки місячима не зловиш, дуже важко зловити. А як зловиш, тоді вже ведеш, то бачиш його. Трошки в сторону відвів зір, все, вже загубив. Що, то стараюся голову не дворачувати. Кожен знає в підрозділі ті засоби, які є в наявності у нашому підрозділі, і ті, які є в Російській Федерації. Інакше їх є ті, які дуже схожі друг на друга. Але є відмінності, по яким ми вже без проблем за секунду відрізняємо. Якщо пташка ворожа, інформацію передають командиру, а вже він вирішує, чим саме приземлити російського коригувальника. Кілька днів тому Юрій видивився в небі залу. Російські БПЛА категорії «літаюче крило». Летіла, каже, відносно низько, до кілометра. Дивився, да й побачив, і крикнув, що летить. Помітили бінокль чи... Ні, очима. Хлопці стояли теж з нами, ПЗРКшники. Почали кричати «Зала, зала». Вона там вдалі так кружляла. Ми її вже ждали. Російську залу в засаді чекала обслуга «Стріли» – радянського зенітного ракетного комплексу. Захопити крило, зізнається єнот, було непросто. Цей ЗРК призначений для ліквідації великих цілей – літаків, гелікоптерів. А тут зала – безпілотник розміром трохи більше метра. Але бійцю вдалося упіймати ціль і врятувати богів війни. Ми її вже ждали, тобто коли вона повернеться боком, щоб іменно більше пікселів від неї пішло на саму головку самонаведення. Ми тільки по ній почали працювати, вже виїхали на бойову, то почали зразу по сусідній посадці приходи градів, тобто, можна сказати, предотвратили. Для єнота ця пташка стала першою за 1,5 роки війни впольованою здобиччю. Капець, я просто все, нажав, очі закрив, ракета полетіла, я так раз за кукушки виглянув, все, дивлюся, так чітко ракета, бам, вибіг одразу, ура! Такі емоції зрозумілі лише бійцям протиповітряної оборони. Вони знають, збити ворожі очі не так вже й просто, особливо «Орлан», який літає високо. Мало що його дістане. А шкоди цей БПЛА наносить багато. Саме ці пташки роблять точними удари російської артилерії, яка полює на наших богів війни. Якщо ми не врятуємо артилерію, артилерія не врятує піхоту, а піхота не врятує нас. Ми всі пов'язані. 1 квітня Фарма врятував і нашу арту, і пошив у дурні російську аеророзвідку. Збив стінгером дорогу іграшку Кремля. Той самий «Орлан», який вилетів під Бахмут на коригування. Ай, молодець! Був ще такий день, дуже захмарене було небо, хмарки були низько, йому вийшло, що він йшов досить на невеликій висоті, десь до кілометра. На такій висоті ми, звісно, вже можемо його відпрацювати навіть тими засобами, які в нас є, і іглою, і стінгером. Тоді під рукою був стінгер, тому прийшлося відпрацьовувати стінгером. Пряме влучення, 2 секунди і «Орлан» на землі. Відтоді, з весни, ситуація під Бахмутом змінилася докорінно. Тепер вже окупанти обороняються і відступають, огризаючись, як і чим можуть. Зала, воно йде на нас. Давайте ви все, уходьте, щоб менше народу було. Зараз вона високо сильно, вона більше кілометрів. Йде на нас, прямо на нас. Сили ж оборони важко, з боями та втратами йдуть вперед, відвоюючи кожен метр під пекельним містом. Яка ціна звільнених територій, як ніхто знають медики, які вивозять поранених. Останнім часом, каже професор, 300-х
поменшало. За останній тиждень ситуація більш-менш стабільна. То було 3 дні таких напружених, коли наші війська проводили активні дії. А зараз більш-менш стабільно. Виїздів як таких, є, але не так інтенсивно, як було. У них не просто медевак – це стабілізаційний пункт на колесах, де роблять операції на ходу, доки везуть поранених у лікарню. Професор – хірург з більш ніж 10-річним досвідом у іншому, довоєнному житті. І дренували грудну клітку, і інтубували, коли важкий хворий, наші реаніматологи інтубували, під ключичку ставили, стабілізували. Тобто, який був один пацієнт, який був при смерті такий, але, слава Богу, наші анестезіологи його врятували, спасли, довезли. Правда, буде інвалідом, але живий. Саме тому, каже медик, у них практично немає смертей. Вони витягують навіть важких поранених, при цьому постійно ризикуючи власним життям та здоров'ям. У всепрохідного «Мерседеса» поранений бік, в хірурга – шия. Нещодавно одразу 2 медекіпажі разом з пораненими потрапили під ворожий обстріл. Професору довелося всіх вивозити. Водію посікло ноги. Коли був прильот, ми там буквально 30 секунд, ми там щось всі в шоці, бо не знали, що сталося. І потім я різко крикнув всім бігом в автомобіль, то я побачив свого водія, який виходить і каже, сідайте за руль. Я спершу не зрозумів, а коли вже сів, він вже накладував жгут. Я кажу, Саша, ми можемо їхати, там можемо їхати. І вже в процесі я відчув, що мені ще ззаду по шиї. І намацав осколок, нічого, слава Богу, що так сталося. Могло бути і гірше. З Донеччини Ольга Калиновська, Сергій Клименко, Сергій Малін, 5 канал. Нагадаємо про збір для журналістів, які працюють на передовій. На фронт їдемо також із гостинцями для ЗСУ, і все завдяки вам. Якщо ви маєте можливість, просто відскануйте камерою телефона відповідний QR-код. Підтримати нас можна і на Патреоні. Так ви щомісяця автоматично вноситимете певну суму, яку самі оберете. Якщо вам зручніше скинути гроші на карткові рахунки чи накопичувати в Монобанку, переходьте за іншим посиланням. А якщо ви глядач «П'ятого» за кордоном, чи вам легше користуватися міжнародною платіжною системою PayPal, це 3-й QR. Долучайтеся, будь-яка сума важлива для нас. 33 набої за секунду і 2000 пострілів на хвилину. Цей шквал вогню очікує кожну повітряну ціль, яка зумисно порушила спокій повітряного простору над Україною. Зенітна установка ЗУ-23-2 є на озброєнні 32-ї окремої механізованої бригади. Вона частинка залізного щита, який тримають над українцями наші бійці. Блискавично вправляється із іранськими дронами камікадзе, а також із наземними цілями. До прикладу, вправно розбирає на запчастини легкоброньовану техніку, а ще розпорушує ворожі пункти спостереження та укриття противника. Їх не видно і про них мало хто знає, але без цього підрозділу авіація не може виконувати жодного бойового завдання на фронті. Це передові авіаційні навідники, очі екіпажу. Вони коригують удари гелікоптерів по противнику та допомагають повітряним бійцям оминати ворожу ППО. Саме навідники першими прибувають рятувати наших збитих літунів. Як працює особливий підрозділ вертолітних бригад, бачила Марта Шикула. Це Володимир. Він військовослужбовець вертолітної бригади, але бойове завдання